Вітаю вас в ефірі новини. Для вас працює ведуча Діана Ярошенко. В Україні розпочався місяць щеплень проти дифтерії і правця, повідомила міністр охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, рівень вакцинації від дифтерії та правця в Україні становить 65%. Ми закликаємо усіх, щоб поговорити зі своїм сімейним лікарем або своїм терапевтом, знати, коли останній раз ви були щеплені проти дифтерії, проти правця, і як потрібно, щоб знову щепитися. На Тернопільщині протягом 2 років не реєстрували цих захворювань, повідомила лікар інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги Світлана Нестеренко. Рік 1-2 випадки з підозрою на дифтерію чи правець до нас потрапляють. На щастя, це є інфекція керована як дифтерія, так і правець. Щоб запобігти даним важким інфекційним захворюванням, існує вакцинація. Вакцинація здійснюється згідно календаря щеплень, починаючи з дитячого віку, а дифтерія і правець в нас іде планова ревакцинація з 16 років кожних 10 років. Як повідомила головний спеціаліст обласного управління охорони здоров'я Оксана Тимофєєва, на Тернопільщині рівень вакцинації від дифтерії та правця становить серед дорослого населення 56,5%, серед дітей – 45,7%. Сьогодні о 10-й представники Скалацької територіальної громади кар'єру облавтодору, поліції та облдержадміністрації обговорюватимуть питання ремонту дороги Тернопіль-Жванець та будівництва об'їзної. Про це повідомив голова Скалацької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак. Зазначив, вчора на трасі Тернопіль-Жванець між містом Скалат і селом Колодіївка Підволочиського району люди на 3 години перекрили дорогу. Не пропускали великогабаритний транспорт, повідомив депутат Скалацької громади Сергій Сарабун. За його словами, на акцію протесту вийшло 120 осіб. Вони вимагали від облавтодору відремонтувати 38 кілометрів дороги від Смиківців до Гримайлова. Як це було, дивіться у сюжеті. О 9-й годині неподалік Скалата місцеві жителі перекривають дорогу. Андрій Стасишин разом з дружиною Іриною розповідає, чому доєдналися до акції. Ця дорога нас вже достала, тому що ми проїжджаємо там кожного тижня по 4-5 разів в тиждень туди-назад їздимо в Тернопіль, в обласний центр. І це стан цієї дороги нас просто вже довів до крайнощів. Ми сьогодні перекриваємо цю дорогу для того, щоб якісь зрушити то питання з мертвої точки. Пропускають легкові автомобілі, громадський транспорт та вогненебезпечний транспорт. Великогабаритні фури стоять. Я їду зараз з Скала Полупанівка, де проходиться зараз уборка зернових, проходить, і вони можуть проїхати. Зараз по комбайні буду стояти поле. Нам потрібно вперед хліб зібрати, а потім ставати, перекривати дороги. Постійно їздимо, в кар'єрі робимо. Це повна маса десь 38 тонн, 37, 36, залежить, не загрузиш точно. По тій дорозі можна їхати до 40 тонн. Голова Скалацької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак показує звернення до облавтодору, патрульної поліції, прокуратури та обласної державної адміністрації про аварійний стан дороги. Він каже, надсилав їх щомісяця з серпня 2018 року. Ми маємо лист від служби автомобільних доріг про те, що планується частковий поточний ремонт даної дороги, але за умови, що при сприятливих погодних умовах та забезпечення фінансування ремонту ділянки наведених доріг оцих по даній дорозі. Методом пневмострубеневого застосування, тобто це буде пневматичний застосування, піскоструйка ми називаємо, так? Ці дороги таким чином не ремонтуються. Також Петро Савончак каже, що 2 місяці тому він надіслав керівнику товариства гірничодобувної промисловості листа з пропозицією збудувати об'їзну технологічну дорогу протяжністю 2 кілометри. Ми вважаємо, що основна доля руйнування цієї дороги належить кар'єру, тому що дуже часто їдуть машини. Ми якби написали листа в кар'єр про те, щоб ми даємо їм можливість і пропонуємо їм зробити об'їзну дорогу для того, щоб вони цю дорогу не руйнували. Пройшло 2 місяці, відповіді немає, на дзвінки Дніпропетровець не відповідає, тобто і ми більше не маємо що зробити, тільки як мітингувати. Це кар'єр у селі Полупанівка, з якого возять камінь дорогою Тернопіль-Жванець. Телефоном директор кар'єру, керівник Полупанівської філії Ігор Штогрин сказав, що головний офіс у них в Дніпропетровську і вони на місці нічого не вирішують.
Заступник начальника служби автомобільних доріг в області Юрій Іваниця розповів. Буде ремонт, ми вже складемо, намітимо якийсь конкретний план. І, зокрема, цю ділянку до кінця тижня має зайти підрядна організація, яка розпочне вже роботу. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Виставку «Міра тиші» відкрили в Тернопільському художньому музеї. Туди увійшли роботи митців Роксолани Уренюк зі Львова, Катерини Кобилянської з Києва, Богдана Свиридова з Черкас, Олеги Гейсенхофер з Мюнхена. Впродовж місяця вони жили у селі Травневе з Баразького району, звідки родом Герой Небесної Сотні Назар Войтович. Свої роботи учасники виставки створювали у Травневому. У мистецькій резиденції, яку відкрили в пам'ять про героя, серед експонатів – твори, живопису, абстракції, інсталяції, відеороботи, розповіла старший науковий працівник музею Оксана Мацьків. Один з цих авторів, який представлений тут, Свиридов, він показав надзвичайно цікавий такий вид мистецтва, який він створює, який називається «Радімейт». Багато людей виїжджають за кордон, так говорив він, і кожного дня вони не задумуються про те, що от як швидко це все минає. На цьому «Радімейді» Богдана Свиридова ми бачимо 90 зубних щіток, які знаменують початок дня, початок місяця, коли ти прибув на роботу, так, і тих 3 місяці, поки людина перебуває за кордоном, так як він сам це говорив, і саме закінчення до заїждженої такої щітки, видно, що людина, оце відповідальність нашого життя і зрозумілість того, що відбувається з нами протягом цього життя. Роксолана Угренюк представила проект, до якого входять 8 арт-об'єктів та відео. Мій проект є про відповідальний вибір і про пам'ять. Він виник в результаті спілкування з місцевою громадою і підіймає питання занепаду села. В ньому я використовувала самани, це такий глиняний блок, з якого будували будинки. Я його ніби розчинила в епоксидній смолі, так як розчиняється матеріальна історія. Також я використала теорію ефекту метелика, про те, що навіть маленькі рішення, вони мають насправді дуже велику ціну. І тому у відео я використала різні моменти з життя села, там, де ти можеш вирощувати городину і господарювати, а можеш їхати заробляти в Польщу. Це є твій вибір, але цей вибір повпливає на історію твого села і твоєї країни. Виставка діятиме до кінця тижня. Четверо митців, авторів виставки, учасники міжнародної програми обмінних мистецьких резиденцій «НВЕЙР Україна – Німеччина». Резиденція імені наймолодшого Героя Небесної Сотні Назарія Войтовича була заснована у 2017 році громадськими організаціями «Конгрес активістів культури» та «Родини Героїв Небесної Сотні», каже Оксана Мацьків. Назар Войтович загинув від кулі снайпера на Майдані у Києві 20 лютого 2014 року. Тоді йому було 17. На цю хвилину у мене все. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.